Добрий вечір. До вашої уваги новини. У студії працює Станіслав Шемет. Про події дня спочатку коротко. Чотири провалі на території Суботівського історичного музею почали досліджувати археологи. Що їм вдалося знайти? Де я стою, було зафіксоване на глибині 5-6 метрів пітно. 13-річну Карину Якубенку нагородили відзнакою за сміливі та рішучі дії. Вона врятувала молодшу сестру, яка впала до річки. Моя подушка прибігла, і ми зняли верхній одяг із сестри і наділися. У 28-й школі Черкас почали готуватися до нового навчального року ще до останнього дзвінка. Де взяли гроші на обновки? Це 6 цеглинок, з якими ми робимо якісь фігури теж на уроках. Під Черкасами розпочався 17-й мотофестиваль «Тарасова гора». Сьогодні байкери почали з'їжджатися. Про географію учасників і програму цьогорічного дійства. А цього року, мабуть, обійдемось без проїзду на саму Тарасову гору, бо нема чим їхати. Дороги вони тільки називаються дорогами, так, суцільні ями. І тепер докладніше. Чотири проваля почали досліджувати археологи на території Суботівського історичного музею Національного історико-культурного заповідника Чигирин. Деякі з них мають розгалуження, кімнати та вглиб сягають 5 метрів. Зі слів старшого наукового співробітника Інституту археології Національної академії наук України Лариси Виногородської, пустоти виявлені в самій Іллінській церкві. Чим цікаве дослідження та що вдалося знайти, знає Тетяна Рева. Ця Іллінська церква побудована за наказом гетьмана Богдана Хмельницького в середині 17 століття. Цього року група науковців дослідила геосканером приміщення церкви та територію навколо неї. Там прилад зафіксував пустоти, розповідає старший науковий співробітник Інституту археології Лариса Виногородська. Де я стою, було зафіксоване на глибині 5-6 метрів пітно, як подвійне поховання. Трактується і дослідниками, і археологами, що, скоріш за все, мабуть, цей об'єкт є якраз похованням Богдана Хмельницького і його сина Тимоша. Зафіксував пустоти прилад і в стінах церкви. Було пропоновано, щоб тут можна було зробити тоненькі такі от зандажі, туди запустити відеокамери і побачити, що ж там є. Можливо, там і документи Богдана Хмельницького. Лариса Виногородська додає, проводити розвідки Міністерство культури у Іллінській церкві не дало. Я отримала відкриті листи, два на розвідки вокруг на території церкви, але відкритий ліст, що касається всередини церкви, дозвіл мені не було надано. Розкопки почали проводити на схилах музею. Там утворилися провалля. Його помітили і місцеві жителі. Люди розповідали, це десь з кінця 20-х років народження, місцеві мешканці, які, зокрема, мешкали ось тут на кутку, розповідали, що будучи малими дітьми, вони часто бігали до провалів, до цього першого, який ви, мабуть, бачили. І він був досить солідним. Вони кидали туди камінці, грудочки землі сухі і говорили, що стугоніло, скільки і чути було. Дослідити вдалося 4 провалля. Ми з'ясували, що от стіни є, вони такі білесенькі, сіра гліна, і є, знайшли підлогу внизу. Все це йде завалля глини зверху. Лариса Виногородська розповідає, деякі ходи містять декілька розгалуджень та йдуть вглиб схилів. Мік і до церкви, мік і на городище, на садибу Богдана Хмельницького. Поки що це все потрібно з'ясовувати. Під час досліджень тут знайшли і кераміку. 19-20 століття, місцеве виготовлення і окремі фрагменти століття 17-го. Найцікавіше тут у нас фрагменти пічних кахель. Нині розкопки призупинені. Далі в міністерстві та заповіднику вирішуватимуть, чи консервувати ходи для наступних досліджень, чи засипати їх землею. Тетяна Рева, Тимас Горозія, новини.
13-річну Карину Якубенко, яка врятувала молодшу сестру, нагородили відзнакою за сміливі та рішучі дії. І номінують на звання «Герой-рятівник року». Подія сталася 12 травня у селі Лящова Тальнівського району. Дівчата пішли гуляти до річки, 5-річна Ангеліна впала до водойми. Не гаючи часу, старша сестра сама витягла дівчину з води. Більше розкаже Юлія Норовкова. Ми з нею тут того вдвох рибали. Звісно, там тисяча води більше. А там вона стояла і хотіла закинути вудку, послизнулася і впала. Я бігом підбігла і витягнула. Це річка Гірський Тікич. Все сталося ось тут. Каріна разом із сестрами і подругами прийшли половити рибу, а 5-річна Ангеліна підслизнулася на кладці і впала у воду. Хоч і злякалась, додає Карина, але точно знала, що треба рятувати двоюрідну сестричку. Моя подружка була трохи далі. Ми були тут з сестрою двох. Моя подружка прибігла і ми зняли верхній одяг із сестри і наділи свій. І пішли додому. Дорослим про цей випадок Каріна розповіла не одразу. Думала, що сваритимуть. Та батьки кажуть, навпаки, пишаються вчинком доньки. Як діяти у надзвичайних ситуаціях, вона навчилася у тата. Він більше 20 років працює пожежним. І все, я так завжди вчу і розказував, що треба завжди допомагати меншим, потім кликати на допомогу, а потім по можливості там визивати вже служби, які там потрібні. Врятована Ангеліна події того дня пригадує неохоче, говорить її тато, і дякує за те, що Карина діяла швидко і не розгубилась. Вона злякалася, так само, як і я, мабуть, не усвідомила, що могло статися. Вже коли потім вона тільки переживала, щоб не сварилися, але ніхто ні на кого не сварився, просто поговорили ми з нею, пояснили ситуацію, що без дорослих до води не підходь. О, краще взагалі, тому що все може бути. Вода – це є вода. Вони приїхали сюди погостювати до бабусі. Прибігли до нас, бо тут діти вони граються постійно. Старші пішли на воду, Тамарка, щоб ми не знайшли, а ти собі крадькома. Пішли, та й так само там. А там просто будете побачити, там, від того, що вода грає, кладка постійно. Вона слизька робить. Вчинок 13-річної Карини Якубенко відзначили в управлінні Держслужби з надзвичайних ситуацій області. Було прийнято рішення номінувати цей вчинок до участі у проведенні конкурсу «Герой-рятівник року». Такі дітки, як Каріна, юні рятувальниці, нам потрібні. Адже саме на них формується майбутнє наше. Вручаємо вам подяку управління за те, що виховуєте таку розумничку донечку, яка знає, як діяти в ті чи інші надзвичайні ситуації. Юлія Норовкова, Федір Коцаба. Новини. Черкаська школа номер 28 готується до нового навчального року. Заклад уже придбав меблі та почав ремонт в одному із кабінетів. Усе за зекономлені гроші внутрішнього резерву, каже директорка. Як навчатимуться першачки з вересня, у сюжеті Тетяни Недбайло. У першокласників останній урок цього навчального року. Дітям проводили заняття за програмою «На крилах успіху». Діти, розгорніть, будь ласка, 36-ту сторінку 34-го журналу. Книжок у дітей немає. Завдання виконують у спеціальних зошитах, де можна писати та розфарбовувати малюнки. На уроках учні користуються спеціальними наборами. Це лаксики, це трафарети, це чіскладо, це метрик. Це планшет. Окрім освітнього простору, для дітей організовують ігрові кімнати у кожному кабінеті. Тут також зберігають приладдя для творчості і розвитку моторики. Це 6 цеглинок, з якими ми робимо якісь фігури теж на уроках. І пластилін, який ми ліпимо і щось робимо. Ми можемо зробити якісь проекти з космоса, можемо лії зробити. Протягом року учні працювали з глобусами, мікроскопами, вагами та різними макетами. Усе це, аби підготувати дітей до дорослого життя, говорить вчителька початкових класів Людмила Лошка. Це наше життя. Ось ми бачимо те, що ми робили вчора, сьогодні, зараз навколишнє наше життя. І до цього сюжетного малюнку абсолютно прив'язані всі. Ми потім там стоять навігатори і ми йдемо в математику, йдемо в українську мову, в англійську мову, в хендмейд.
За два тижні до останнього дзвінка у 28-й школі почали готуватися до нового навчального року. До робіт залучили тих працівників закладу. Із вересня в оновлених кімнатах навчатимуться першокласники. Ми виконуємо тут ремонтні роботи. Зараз ми шпаклюємо і потім будемо наклеювати обої. Закупили 152 комплекти одномісних парт. Меблі для учнів різнокольорові. Їх поки що взяли в борг. Придбано ось такі стільчики, придбано парти, вони будуть у цьому класі, ми на такий крок пішли різного кольору, стільчики будуть комбіновані кольорові стільниці, на парти, отам, бачите, вони ще в такому розібраному вигляді. Кошти на ремонт знайшли завдяки економії, каже директорка школи Тетяна Скорик. Із її слів, цьогорічне обладнання кімнат і придбання методичного матеріалу закладу спрямують 310 тисяч гривень. Відбулось засідання виконкому, де вони затверджені, і треба, щоб ще проголосували депутати міської ради на своєму зібранні, ну як вони вже зберуться. 70% коштів школа має спрямувати держава, решту має співфінансувати Черкаська міська рада. Власне, держава дала там менше 5 мільйонів, десь 4,7 мільйона. Ми мали забезпечити близько 2,2 мільйона гривень. Фактично, ми взяли левову частинку із зекономлених на тендерах, зокрема, і оздоровлені коштів, 1,5 мільйона, і спрямували на нову українську школу. Ми змушені, знову ж таки, чекати, поки сесія проголосує це. Тетяна Недбайло, Олександр Кулик. Новини. Байкери із Естонії, Литви, Польщі, Вірменії та Росії, а також України з'їхалися на Черкащину на міжнародний мотофестиваль «Тарасова гора». Зі слів його організатора Ашота Арушанова, на туристичній базі у Свидівку біля Черкас, де облаштували місця для відпочинку, планують прийняти до 10 тисяч гостей. Цьогоріч фестивалю виповнюється 17 років. Гасло заходу – «Гарний вік для кохання». Докладніше Ольга Котляр. Зрання поблизу туристичної бази чути гуркіт двигунів. На Харлеях, Хондах, Сузукі, керманичі у шоломах і шкіряних куртках з'їжджаються на територію. Один із них – байкер зі столиці Дмитро Кугенко на 400-кілограмовому кабасіку. Так чоловік називає свій мотоцикл. Це Harley Davidson Street Glide Special 2014 року, 103-й мотор, кубатура 1,7 об'єм двигуна. От, ну, якби легендарний мотоцикл. Взагалі часу немає кататися, всі в роботі постійно, на жаль, не виходить кататися. Василь Нікіфоров на фестиваль приїхав із онуком зі Світловодська. До педали Яви 71-го року випуску Тимур дістає, але сам не їздить. Ну, ще не вміє, треба як отримає права, а тоді вже буде пробувати. Бабуся відпускати на мотофестиваль не хотіла, каже Тимур, але разом з дідусем її вдалося вмовити. Мені подобається те, що Мені подобається, коли мене катають на гончих мотоциклах на максимальній швидкості. Це скоро будемо їсти кашу, пробувати, да? Смакувати. Будемо дивитися, повинні приїхати знайомі, будемо спілкуватися. 2000 кілометрів з Естонії до Черкащини здолав байкер Еркі Ераштрус. За кермом мотоцикла чоловік 44 роки. Цьогоріч зі свого піктоку він зробив дракона. Це стара естонська легенда, говорить. Це за мотивами давньої естонської легенди. Дракон, який піднімається, щоб здолати ворогів. Разом з Еркі на фест з Естонії приїхали його друзі. Дехто з них на мікроавтобусі, у якому склали усі необхідні для відпочинку на природі речі. А також інструменти на випадок, якщо чийсь байк зламається в дорозі. Дорога погана, але нічого, міхати можна. Найгірше те, що після шматка хорошої раптово починаються сюрпризи. Триватиме мотофестиваль 4 дні. Зі слів організатора Ашота Арушанова, щорічного мотопробігу до Тарасової гори не буде. А цього року, мабуть, обійдемось без проїзду на саму Тарасову гору, бо нема чим їхати. Дороги вони тільки називаються дорогами. Так, суцільні ями. Замість поїздки до пам'ятки Шевченку байкери організують мотопарад по місту. Сьогодні за планом відпочинок з плаванням, музикою і ватрою. І багато наших українських груп, звичайно, теж. І Мотанка, і Пирятин, і Віка Ягіч буде фіналістка «Голосу». Так, ну, як завжди, підготували. У нас і друга сцена, там багато діджеїв буде. Завершиться фестиваль 3 червня. Ольга Котляр, Тамас Горозія. Новини.
Черкаські самбісти Анастасія Сапсай та Андрій Болобан готуються до Європейських ігор 2019. Вони відбудуться з 21 до 30 червня у Мінську. У змаганнях візьмуть участь 4 тисячі атлетів із 50 країн. Боротимуться вони за 200 комплектів нагород у 15 видах спорту. У 10 з них розігруватимуться ліцензії на Олімпійські ігри у Токіо 2020. А як нині тренуються самбісти, бачила Олена Нечитайло. Анастасія Сапсай та Андрій Болобан 2 роки виборювали призові місця на міжнародній арені. Щоб потрапити на 2-й європейські ігри, говорять самбісти. Це все проходило через декілька змагань. Тобто я була чемпіонкою Європи, також стала бронзовою призеркою на чемпіонаті світу. Також в мене було декілька перемог на кубках міжнародних, таких як відкритий турнір на призи Білорусі Лукашенка. Більше виступаю по самбо на міжнародній арені. Я більше виступаю по самбо на міжнародній арені, тому адаптувався вже до цих правил, до тактик ведення поєдинку. Так, звісно, було важко, тому що на чемпіонаті Європи в Афінах я програв першу зустріч, не набрав балів. На світі став 9-м, і в Мадриді вирішувався фінал. Мені потрібно було потрапляти до фіналу, і слава Богу, вийшло. 2 місяці триває підготовка до Європейських ігор для Анастасії Сапсай та Андрія Болобана. Нічого не змінилось, ми продовжуємо так само давати нагрузку, так само відпочивати. Також у нас проходить серія міжнародних і українських зборів, на які ми їздимо зі збірною командою України. Самбісти тренуються не лише на килимі, а й тричі на тиждень займаються кросфітом. А більшу частину уваги я приділяю, звичайно, залу. Кросфіт також допомагає, але, на жаль, я не маю змоги якомога більше приділяти увагу, тому перевагу надаю все-таки залу. На даному етапі підготовки. На даному етапі зараз я більше працюю над фізичною підготовкою. Тут, в залі, кросфітом. Займаюсь на канаті, виходи на кільця, підтягування та гирі. Ходьба, фермерська прогулянка. Зараз дуже треба чітко розподілитися навантаження, щоб їх не перегрузити, саме головне. Ми зараз дозовано, тобто працюємо над специфікою для боротьби. Це нам дуже важливо захвати, це кість. Фізичне навантаження на кісті, на пальці, ну, і що касаємо взривної сили. За європейським рейтингом Анастасія 3-я, Андрій на 7-й позиції, кажуть самбісти. 6 червня спортсмени вирушать до збірної та 20-го поїдуть до Білорусі. Звичайно, перше місце. Ми ставимо найвищу планку, як говорив тренер, ставимо найвищу, а там як вийде. Звісно, я хочу медаль. Звісно, хочу медаль. Дуже високий рівень спортсменів там буде. В принципі, топ-8. Звісно, хочеться здобути бронзову нагороду. Я думаю, для мене це буде дуже хороший результат. Олена Нечитайло, Олександр Кулик. Новини. Хлопочок за голову.